тут 365 білих троян. 365 днів у нас знаходиться в ув'язненні. І я щиро вірю в те, що ми будемо один одному і Юлії Володимирівні в першу чергу давати троянди тільки з приводу великих свят. І що це останні троянди, які пов'язані з її ув'язненням. Добрий день, Тарик. Привіт, друзі! Я считаю, что это аморально. Ну, даже просто по-человечески приходить делать себе пиар. Получается, они пришли. Мы оппозиционные силы. Приехали на машинах за миллион. Все нормально. Они борцы за народ. Пришли поздравить. Чем поздравить? Вот скажите мне, я не понимаю. Праздник получается? То есть они желают ей, чтобы и дальше она сидела, да? Юля, поздравляем тебя с цветами. Як і очікувалось, вони не дозволили нам зустрітися з Юлією Тимошенко. Ми залишили біля конвойних квіти і звертаємось публічно до керівництва Державної пенітенціарної служби і головного лікаря передати квіти Юлії Володимирівні.